Так, ребята, вышел я, короче, на рыбалку ныне. А точно мы вышли на рыбалку. Значит, разведку, так сказать, для меня робити по щуці. От такі зараз затончики подивитися. Де тільки є красиві. Файна нині сонячна погода, радує. Значить, будемо пробувати. Тому буде, думаю, удача. В общем, будете видіти і ви. Так, о. Пробуємо закидувати. Вітер досить дує, такий поривистий. Такий вавлярок пропало. Пропало. Сонечко світить, а вітер холодний дує, морозний. Зараз попробую на кастмастер льосинку. Лесенку, повело облярок.
Ок, давай все. Красненько. Окуня. Вдруг. Конкретность. Ребята, на поплавочку посменяет. У нас на нем выход по спиннинговой, разведка, так сказать, из перспективных мест на тесе. Будем и бачить. Так, попробуємо на силикончик. Така розцветка. Покидати, бо там є коряга. Ну там зацепляється, чую. Зробимо так. Без. Не зацепляйку, так сказати. Не зацепляйку, так. Есть. Шість грам. Проходимо з груса, як летить. Файно в нього аеродинаміка виходить. Опа. Чути, да, коряга там. Якийсь під водою. Лишні уроки полетів. Бомбезно. А тепер тепленько як стало. Но. Вітер морозний. Хоча вже і конець березня.
Так, ребята, короче, по спінінгу у нас галяк, значить, поміняли ми, опять же таки, дислокацію, поміняли оснастку, йдемо, пробуємо на удочку, на фідер, на метод, так сказати, я вже тільки перезарядив, ой, я не взяв, на жаль. Робили, як це каже, що маємо, то зробили. От, виходить, прикормку. Взялися. І ось все. Опариш. І будемо забрасувати. Я думаю, має бути удача. Тиса мала. Вода треба іскати, знати, де я затон. А так ходити. Не є часу. То треба день, може два, може і три потратити. У мене, на жаль. Так. Ну, давай. Дружище. Перший пішов. Перший пішов. Так, готово, готово, красота яка, ну вітер морозний, і вітер ж в мене по-дядьки пораз, поривчастий такий. Добре, так, оснащаю другу удочку, таку удвані. Я свої лишив, повторюся. Ну, не бля. Вже буде клювати, воно клює на любі. Удочка нормальна. Леска нормальна, карпу. Все, обріжемо. Сюди. Пушечку, пістолетик 40-грамовий. Так, кормушку проводив. Тепер вертлюжочок задіваємо. Вертлюжочок, бочонка. Мої надіжні. Так, відматуємо леску. 0,14 для поводка. Поводок робимо одинарний крючок. Як це каже по спортивному. Спортивну рибалку. Натягаємо опаришика, попробуємо цих моїх маленьких. Раз. Раз. Три. Такий зимній опариш. Добре. Опять. Прикормка наша увлажнила, увлажнила. Акурат. Набиваємо корма. Все. Заряджаємо, ребят. Опа. Вот такая вот конфетка получилась.
Поєднав собі рукоятку найпривичним образом, думаю. О. Второй пошел. Он файно летит. Аккурат. Робит фрикцион. Мало ли еще. Так. Все, и колокольчик. Стало класти. Колокольчик, колокольчик. Опа. От і все, любов. Бо ще останній штрих. Похарю мусор. Мама, бля. Було має приємно тут сидіти. Попла того мусоруля. Не знаю, не привык я. Так позбирав. Пару минуток. Берег захарив. Даже так сказати, як флешмоб мож зробити. І все акурат, чистенько. Любу понаблюдати, віддихнути. Як це казав. Порозмишляти. Так, то листочок. І тут це дерево. Згорить. Все. От і все, любов. Ну, все сідали з забери. Ребята стріляли. Якось так от. Ждем. Доки ця прикормка вся розпаде, розбухне в воді. Може стати. Думаю, брати рушник, не брати. Так воно все й буває. Коли не візьмеш. Так. Ось на стоянні удочку перев'язав. Кладу два копаришу. Зимніх маленьких покладу, бо крючку у нас тоненькі. Так. Мало порабачимо на удочку. Пальцы дубеют, ребята. Сейчас молчат катушечка, кормушечка.
Перфект. Ваня, сюди максимум старайся, сюди, до самого крайнього берега. Та там є пусталка. О, красавчик. І це, Ваня, був би бляха на пірки до того, як це каже. Ні, Богдане, ти на березі в нос ще. Ще там є. Це би був там рибак, тепер ти казав би, кот двоче світло виключу. Да, Ваня, ти красавчик. Загнав лишню уроку, так собі полетіло на лігонце. Не в данчик даже. От Ваня, спінінгіст. Я ти зараз і скину якраз, ну. Так, перезаряджаємо, короче. Бо то, звісно, чого-то мовчить. Рибка ця булька, та або маленька якась там. Проходу. Так. Ні, так чекай, що раз перекину. Пробую туди попри берега теж кинути. Моя очередь. Опа, что так лёгко. На 16 килограмм. Опа. Не, я водоростю достаток тоже прилично. Хотя ще лише сезон би се не мав начинати, по ідеї, у них уже усю. Не? Так, кладу одного опариша моє здорово.
Так, готово. Що? Я дикав, там щука. Щука, щука не боре, тільки так.